Молодь Чернігівщини завжди славилась своїм завзяттям і працьовитістю. Яскравий приклад – 19-річна Софія Табенко. Вона родом із Сновська, з самого маличкою донині займається кулінарією та щоденно шліфує свої знання і навички. А свої перші кошти почала заробляти у 15 років. Ще з самого маличку мене дуже цікавила кулінарія. І мені було цікаво дивитися різні телепередачі кулінарні, доторкнутися до мистецтва кулінарії, спробувати якісь неординарні, неймовірні поєднання смаків, текстур. Я дивилася кожний сезон «Майстер-шеф» і не просто дивилася, як всі з екрану телевізора на дивані, а кожен раз, коли я дивилася, я записувала, аби спробувати та поєднати щось, якісь презентації там вимальовувала просто собі на листочку. Моїми першими дегустаторами головними були батьки. Я не знаю, як вони витримували ці випробування, тому що не завжди все виходило ідеально. Були і помилки, було, різне розчарування, але вони завжди мене підтримували. Побачивши таку любов і зацікавленість кулінарією, батьки Софії запропонували вступити до Сновського вищого професійного училища лісового господарства і здобути професію кухаря-кондитера. Навчання настільки сподобалось Софії, що невдовзі вона почала брати участь у різноманітних конкурсах, у яких посідала завжди перше місце, а стипендію відкладала не на нові сукні, а на продукти, щоб створювати нові кулінарні шедеври. Кулінарія не дуже дешеве задоволення, тому я відкладаю завжди стипендію і тоді купую. Я пам'ятаю, на першу свою стипендію купила стейк рібай спеціально, щоб його приготувати, тому що саме той шматочок мені був необхідний. На думку Софії, вдала страва повинна починатися з гарної презентації. Саме тому в всіх своїх роботах вона приділяє цьому багато уваги. Важливе значення в кулінарії має презентація страви. Тому як подаси страву, так люди спочатку бачать очима, а потім вже пробують на смак. Тому мені завжди було цікаво дивилися різні презентації ефектні, щоб подати дуже гарну страву, там фламбування різне. Зараз цей гарячий лід дуже популярний, різні сфери шоколадні, кристалічні. Крім навчання, Софія ще встигає займатися волонтерством із батьками та колективом навчального закладу. Ми разом з училищем займаємося також волонтерством. Ми готуємо різні печива, там рулети, те, що може доїхати, і передаємо хлопцям, які захищають нашу Україну. Зараз вона поєднує навчання та роботу, а у вільний час шукає в інтернеті нові знання та техніки приготування, бо надалі мріє навчатися в кулінарній академії, аби стати всесвітньо відомим шеф-кухарем. Зараз я навчаюсь, продовжую своє навчання і працюю в кафе-готелю «Придеснянський». Там мені дають змогу розвивати свої кулінарні навички, щось спробувати нове, експериментувати, і це мені дуже подобається. Звичайно, хотілося б розвивати свій професіоналізм ще далі, щоб про мене чули як про професійного шеф-кухаря, може кондитера, і чули не лише в Україні, а й в Європі. Ольга Мартиновська відкрила свою кулінарну академію, я за нею дуже слідкую, мені дуже подобається, як вона готує, дуже подобається її поєднання смаків. І тому я б хотіла після навчання ще вступити до неї в академію, спробувати себе там. Нині Софія сконцентровує свою увагу на кондитерстві. Каже, багато в чому їй допомагає мама. Вона завжди мене підтримує, може зі мною подивитися якісь кулінарні ідеї. Взагалі, мене мама раніше займалася тортами на замовлення, тому вона більше так підтримує мене в кондитерській справі, каже, як краще взбити крем, як краще поєднати, що додати, що з чим поєднати. І мені дуже подобається, що ми з нею на одній хвилі. Тож, як бачимо, щоденна праця та підтримка рідних завжди приносять гарні результати. І, можливо, вже зовсім скоро тендітна дівчинка зі Сновська стане одним з найвідоміших шеф-кухарів як в Україні, так і далеко за її межами.